Долучаємо до нашого розмови Василя Богдана, експерта з питань безпеки, генерал-лейтенанта. Пане Василю, вітаю. Доброго дня. Тож, наскільки можна трішки розслабитися, враховуючи ці заяви, або, на вашу думку, з якими ознаками можна дійсно робити висновки, що Росія робить крок назад? Однозначно можна стверджувати, що Україні розслаблятися не час. Ми розуміємо, наскільки в російській політиці слова розходяться з ділом. І допоки розвідка українська і наших партнерів, і військовики наші не відслідкують конкретні кроки в напрямку деескалації, тобто відведення відповідного контингенту від наших кордонів, і припинення навчань і виведення військ із Білорусі, допоки зарано говорити про те, що ми маємо можливість з деяким оптимізмом розглядати те, що відбувається. Поки що я підтримую позицію міністра закордонних справ з огляду нашого досвіду спілкування з Російською Федерацією, лише тоді можна бути переконаним в якійсь мірі, що Росія стала на шлях деескалації, коли вона за всіми напрямками почне відводити той контингент, який там зосереджений. А з огляду на те, які зараз Росія зробила на парламентському рівні, коли Державна Дума ухвалила постанову про визнання ЛДНР, то зрозуміло, що плани розчленування України і ліквідації як держави, вони існують давно, по крайній мірі років 20, вони залишаються для Росії актуальними. І лише тверда позиція наших партнерів і все-таки мобілізація внутрішнього ресурсу української сторони, непоступливість у питаннях реалізації тих же мінських домовленостей на умовах Кремля змушує Росію вести себе в певній мірі стримувано, але поки що плани стосовно України і дестабілізації всередині країни, і задіяння контингенту російських військ для подальшої інтервенції, вони залишаються актуальними. І тому тут збавляти темпи стримування Російської Федерації спільно з нашими партнерами абсолютно немає ніяких підстав. Потрібно проявляти пильність, збільшувати обороноздатність країни і вживати заходи по боротьбі з агентурною діяльністю російських спецслужб в Україні, з п'ятою колоною. І, як на мене, вже настав час, з огляду на ситуацію, яка складається, введення в країні правового режиму надзвичайного стану. Це б дозволило багато питань вирішити в правовому полі в плані і боротьби із агентурної діяльності Росії, і з криміналітетом, який в окремих випадках, а інколи і по части, є зброєю в руках російських спецслужб, ну і безумовно поставити на місце тих, хто не повинен мати свободи, бо вони є ворогами свободи, це п'ята колона в Україні. Пане Василю, ви знаєте, в розрізі цього я згадую вчорашній короткий брифінг для преси секретаря НБО пана Данілова, коли він дуже переконливо разом із головою Верховної Ради говорив, що переживати нема чого, все під контролем, і якщо щось станеться, ми готові повністю дати відсіч. І тут Росія відводить війська. Так, можливо, дійсно варто довіряти словам української влади нинішньої, що ну не така гостра ситуація, як була буквально ще 2 доби тому? Ну, по-перше, я ще раз наголошую на тому, що у нас немає поки що достовірних даних про те, що Росія відводить війська. Є лише заяви про наміри, а це дві великі різниці. По-друге, я розумію вище військово-політичне керівництво держави в тому відношенні, що воно повинно заспокоїти суспільство, попереджати панічні слухи, вселяти впевненість, вселяти оптимізм, все таке інше. Але я не згоден з тим, що применшується загроза з боку Російської Федерації стосовно України. Вона залишається актуальною.
в той же час вона не є невідворотньою. І вона може бути невідворотньою тільки в тому разі, коли будуть вживатися відповідні заходи. А от щодо того, що контролюється ситуація і ми готові, у мене тут є певні запитання, тому що і не так фінансуються наші Збройні Сили, хоча недавно там президент і уряд видали відповідні постанови про збільшення зарплат військовим на 30%, там Нацгвардії на 20% і прикордонникам. Але це в певній мірі запізніло. Це перша ситуація. Друга ситуація. Це пов'язано з тим, що окремі військові формування недоукомплектовані. Не в тій мірі, і не в тих масштабах, і не в тій кількості, як це потрібно. Я не хочу говорити про якісь речі, які можуть становити там державну таємницю, і які може ворог використати проти України, але я б все-таки більш відповідально на місці вищого військово-політичного керівництва ставився до питання загроз з боку Російської Федерації подальшої інтервенції в глиб України. Треба говорити не тільки про те, що ми там якось контролюємо ситуацію, а треба говорити про те, що ми активізуємо в плані запуску в повному режимі військово-промислового комплексу, як ми співпрацюємо з партнерами для того, щоб отримати відповідну оборону, оборонне озброєння і все таке інше. Тому зрозуміло, що не потрібно паніки, не потрібно роздратування, але повинна бути об'єктивна оцінка, яка вселяла в суспільство впевненість. І головне, якщо наші партнери говорять про те, що за даними їхніх розвідувальних органів, а я хочу вас запевнити, що в цих даних не можна сумніватися, тому що це потужні розвідки Великобританії, Сполучених Штатів Америки та й Німеччини з тієї, якщо взяти, то, очевидно, вони для цього мають підстави. І створювати в українському суспільстві якусь думку про те, що там хтось нагнітає навмисну обстановку навколо України, це неправильно, тому що це демобілізує громадянське суспільство і подає якісь певні сигнали нашим ворогам. Ага, якщо вони недооцінюють от таким чином, то значить вони не зовсім і готові. Тому ми можемо продовжувати свою агресивну діяльність. Тут потрібна об'єктивна, виважена і ні в якому разі не кон'юнктурна позиція захвалювання і такого, ви знаєте, як би виразитись правильно, неправильної оцінки обстановки, яка може згодом нанести серйозні збитки для країни. Ви просто сказали якраз, що применшують рівень загрози саме українська сторона і звинувачують навіть певним чином засоби масової інформації західні в тому, що вони не співпадають з баченням українських спецслужб. А тоді, коли наші політики кажуть про те, що не варто слухати фейкові новини, а ґрунтуватися лише на реальній ситуації, тож де нашим людям, українцям, черпати реальні, чесні, відверті новини, повертаючись до першої тези, якщо наша влада применшує, скажімо так, рівень загрози, на вашу думку? Можете пораду дати? Тут нам треба з'ясувати, що ми маємо на увазі під фейковими новинами. Це вони так кажуть, фейкові новини. Я ж знаю, може вони мають на увазі Wall Street Journal або CNN, які Арахамія звинувачує в тому, що вони не так подають інформацію, як бачать наші спецслужби. Арахамія у нас величезний стратег, звичайно, він уже все знає, все пізнав і може давати дуже стратегічні оцінки ситуації. Я це кажу з гумором, тому що це абсолютно не відповідає дійсності. Інша справа, що це фейкові новини, хто за цим стоїть? Якщо наші партнери, те що російські спецслужби використовують західні засоби масової інформації, це поза всяким сумнівом. Тому що російська агентура розгалужена, має розгалужену мережу в політичних колах, в медійних колах, в державних інституціях і так далі, і так далі. Тому це виключати не можна. Але, як кажуть, народі треба фільтрувати базар. Звідки? Якщо там це говорить CNN, Bloomberg,
Це засоби масової інформації. Вони інколи посилаються на представників Держдепу чи спецслужб, правда, не називаючи, хто це вони. Тут є необхідність якраз фільтрації цієї інформації. Якщо ж про це попереджають офіційні представники Державного департаменту, Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки і інших країн, Великобританії, зокрема, той же міністр оборони, міністр закордонних справ, прем'єр-міністр Великобританії, який неодноразово говорив про те, що за даними спецслужб цієї країни і за спостереженнями їх є загроза того, що Росія може здійснити те і те і те, то в цій ситуації, звичайно, українська сторона повинна до цього відноситись виважено, повинна відноситись толерантно і партнерські, і не треба накидати на когось якісь ярлики, що це вони навмисно роздувають паніку, намагаються дезорієнтувати українське суспільство і світ. Тобто у джерела має бути ім'я, прізвище та посада. Дякую вам, пане Василю. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант з конкретними порадами до наших глядачів серед іншого. Ну а в